Ця карета швидкої допомоги вже була у використанні лікарів світу у Київській та Чернігівській областях. Автівка не нова, але у доброму стані, кажуть волонтери. Впроваджуємо медичні послуги в Запорізькому районі. Ми б хотіли, щоб люди долучилися до наших послуг найближче до лінії зіткнення. Саме тому ми вирішили подарувати цей автомобіль швидкої допомоги. Швидку передають до Таврійської сільської громади. Лінія фронту зупинилась біля неї ще 26 лютого. З тих пір там мають одну загиблу людину та близько 10 поранених. Найбільше страждають місцеві від ствольної артилерії. Весь цей час живемо, в принципі, у зоні активних бойових дій, майже на нулю. Перші прильоти в нас почалися 13 березня, і вони періодично продовжуються. Люди постійно в напруженні знаходяться, але ми їх закликаємо бути пильними, далеко від свого будинку не відходити, тільки за необхідністю. Нині питання наявності таких швидких у громадах біля лінії фронту вважають найбільш актуальним, адже пораненого треба якомога оперативніше доправити до лікарні. У мене стало питання, щоб ті громади, які знаходяться в зоні обстрілу, особливо там, де прилітають ще й снаряди, артснаряди, щоб була швидка безпосередково на території самої громади. І таким чином ми вже закрили Комишовахську громаду, Новоолександрівську громаду. І от наступна черга – це безпосередкова громада Таврійська. Наразі такі ж швидкі потребують Кушугумська та Тернувацька громади. Вирішити це питання планують вже у наступному році. Артур Туркін, Олександр Гоц, телеканал МТМ.